Доброго вечора, вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. І на початку випуску стисло про основні його події. У Миколаєві відбувся дводенний семінар на тему «Польський досвід місцевого самоврядування», в ході якого представники польських ГМІН поділились досвідом своєї країни у питанні делегації повноважень місцевим громадам. Миколаївські активісти влаштували благодійний ярмарок. Кошти, зібрані під час акції, передадуть на лікування онкохворих дітей. У Миколаєві відбулась 27-ма щорічна регата на Кубок адмірала Макарова. Цього разу змагання присвятили 95-й річниці з дня створення Миколаївського університету кораблебудування. Далі про ці та інші події більш докладно. У Миколаївській облдержадміністрації відбулась зустріч активістів міста та області з народними депутатами Верховної Ради від Миколаївщини Борисом Козирем і Олександром Жолобецьким. Перегрузи на дорогах та вагові комплекси стали основною темою зустрічі активістів з нардепами. Ініціативна група Миколаєва звернулася до чиновників з вимогою негайно встановити контролюючі ваги на дорогах області. Ви повинні розуміти, що якщо ми поставимо комплекси тільки в Миколаєві, то весь грузопоток піде на Одесу, на Херсон, тобто обійде Миколаїв. Всі термінали залишаться без груза. Тому питання комплексне. І питання потрібно вирішити. Закрыть и Одессу, и Николаев, и Херсон. Но без закона мы его не закроем. Як наголосили народні депутати, в даний час розробляється законопроект, який дозволить на правових засадах стягувати штрафи з порушників вагового режиму. За словами Бориса Козира, це революційний і дуже складний законопроект, та вони зроблять все, щоб вже наступного року він вступив у силу. Окрім цього, активісти передали ще кілька звернень народним депутатам і в облдержадміністрацію, на які чиновники обіцяли найближчим часом відреагувати. Катерина Лисюк, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. У жовтні цього року на Україну очікують місцеві вибори. І за прогнозами експертів, на них вигідні позиції можуть зайняти місцеві політичні проекти, які користуються найбільшою підтримкою населення. А що з цього приводу думають миколаївці, ми дізнавалися, поставивши їм просте запитання. Якби вибори відбулись завтра, за кого ви віддали б свій голос? Я проголосував би за чоловіка, який візьме на себе відповідальність не здержання свого слова. Пускай скаже, я такой-то, такой-то, представитель такой-то партии. Обещаю сделать для города и его жителей такую-то программу. Но если я ее не выполняю, меня, пожалуйста, посадите в тюрьму, заберите у меня мое имущество, я бы за него проголосовал. Скорее всего, я бы проголосовала за политическую партию «Батьковщина» и непосредственно за Юлию Тимошенко. А почему? Ну, потому что я верю в эту партию и верю в Юлю. Юля сможет. Оппозиционный блок. Там мне нравятся люди, там нравится их политика. Все нравится. А кто конкретно из лидеров нравится? Дятлов. Однозначно за «Батьковщину», потому что я считаю, что только эта сила может навести порядок в нашей стране. Пока не определился, он, скорее всего, за самопомощь. Я гадаю, что обрал бы партию «Батьковщина», безсумнівно, тому що саме тут дають можливість і дорогу молодим людям, наприклад, в яких є амбіції, своя власна думка. Я гадаю, що тільки так ми можемо розбудувати нашу батьківщину. Польський досвід місцевого самоврядування та нові рішення в Україні. Під такою назвою у Миколаєві відбувся дводенний семінар, під час якого представники польських ГМІН розповідали про досвід своєї країни, як там тривала децентралізація і яким був цей процес. Польща провела подібну реформу 25 років тому, і на відміну від українців, поляків ніхто не питав, чи бажають вони об'єднуватись в територіальні громади, ГМІНи. Втім, жителі цієї країни добре розуміли – зміни потрібні. Ще більше переконались в правильності дій керівництва, коли реформа почала приносити перші позитивні результати. Процесу передувала серйозна робота по створенню нових законів, які врегулювали фінансові, адміністративні та територіальні аспекти. Миколаївщина – третя область, куди завітали поляки. Вони діляться своїм досвідом, аби наші громади не повторювали їх помилок. Пані Едита каже, ми сьогодні так само, як і поляки, свого часу не надто активні. А це одна з причин такого повільного процесу децентралізації в Україні. Проблемою є першою, це є недостатня інформація на місцевому рівні серед населення. Поділ, який у вас відбувається, йдеться про добровільний процес. У нас цього не було. У нас було це зроблено центрально, тобто на рівні державному і через закон.
Головне питання, яке хвилює сьогодні представників громад – як заробляти кошти. На це поляки відповідають. Перше джерело – податки. Якщо фінансова децентралізація у нас вже почалась, то податкової реформи ми тільки чекаємо. На початку 90-х ми мали з поляками рівні умови для проведення подібної реформи, але можливістю не скористалися. Тому сьогодні, незважаючи на певну схожість з сусідами, ми таки відрізняємось. У них, наприклад, гміна – це окрема юридична особа, яка повністю розпоряджається майном та землею на території, де проживає. Керівник гміни – самостійна одиниця, на яку вище керівництво не впливає, тож гроші заробляють так, як вважають за потрібне. У нас, принаймні, поки що інакше. В Польщі кожен член територіальної громади – це як акціонерне суспільство, я так примітивно скажу вам. Тобто кожен член гміни – це акціонер, він має долю свою від того імущества, от того экономического потенциала, который есть в гмине. У нас же он заинтересован, чтобы она процветала, а у нас немножечко по-другому. Процес децентралізації в Україні почався. Наскільки він буде успішним, залежить від кожного. Втім, аби ми мали самодостатні громади, треба ще багато законотворчих ініціатив. Марія Савицька, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Шостий всеукраїнський конгрес Асоціації іспаністів відбувся на базі Чорноморського державного університету імені Петра Могили. На захід завітав навіть посол Королівства Іспанія Херардо Ангель Бугайо Отонне. Конгрес Української асоціації іспаністів – це зібрання людей, які закохані в Іспанію, вивчають її мову, культуру, літературу, історію та географію. Кожного року захід проходить у різних містах України. Ми починали з 2009 року, і така ідея була, що кожного року цей конгрес відбувається в різних містах України, для того, щоб ми таким стаємо таким імпульсом для розвитку іспаністики. У рамках цьогорічного конгресу відбулось підписання угоди про співпрацю з університетом Кадіса, Іспанія. Наукова конференція присвячена 400-й річниці виходу у світ другого тому Дон Кіхота та концерт іспанської гітари. Також у рамках заходу організатори проведуть для почесних гостей екскурсію Миколаєвом та подорож до археологічного комплексу Ольвія. Будуть розвиватися всі направлення. І, значить, і по лінії філології, по лінії літератури, переводоведення, значить, там історія, соціологія. Ну, всі аспекти, які потрібні для розвивання, для розвиття іспаністики, тут присутствують. І все це буде на іспанському? І все на іспанському, або майже все на іспанському, так. Да. Університет імені Петра Могили вже не вперше приймає у себе таких поважних гостей. На конференцію з'їхались кращі іспаністи України, делегація університету Кадіса, представник ОБСЄ на Сході України та посол Королівства Іспанія Херардо Ангель Бугайо Отонне. Цей візит посла, він не тільки, знаєте, такий якийсь з точки зору формальності, він сьогодні має під собою велике підґрунтя саме співпраці і України, і Іспанії. І, sobretodo, mantener un poco el... Нашою метою є збудити іспаністів всієї України, щоб вони показали свою роботу. І найголовніше, мабуть, в тому, щоб виразити їм подяку за їхню роботу, яку вони проводять в Україну по пропаганді іспанської мови, по навчанню студентів іспанської мови. Дон Херардо вважає, що Україна – європейська демократична держава, яка прагне рухатись вперед і розвиватися. Королівство Іспанія сприятиме зближенню та тісній взаємодії наших держав. Слава Україні! Катерина Лисюк, Антон Небість, телевізійні новини Миколаївщини. Проблема глухоти є досить поширеною у світі, і статистика це підтверджує. Кожен дев'ятий житель землі має ті чи інші порушення слуху. Ще 1951 року була створена Всесвітня федерація глухонімих. З цієї нагоди заснований Міжнародний день глухих, який відзначається щорічно в останню неділю вересня. Міжнародний день глухих відзначається щорічно в усіх країнах світу, але, на жаль, не на досить високому офіційному рівні. Тому його мета – привернути більше уваги провладних структур, громадськості і мас-медіа до головних проблем глухих людей – навчання і пошук роботи. На Миколаївщині діють десяток підприємств, де працюють інваліди. Серед них і підприємства Українського товариства глухих. За 80 років свого існування цех з виробництва меблів пройшов шлях до невеликого підприємства. Зараз там працює 20 осіб. Чимало робітників можуть похвалитися безперервним стажем роботи тут від 20 і більше років. Це моє рідне підприємство, його дуже люблю.
и всю жизнь посвятила этой работе. И мне кажется, никогда отсюда не уйду, потому что у меня очень хорошее предприятие, прекрасный руководитель, который заботится о нас, глухих, который старается найти заказы в такое тяжелое время, а мы работаем, получаем зарплату, мы живем. Я сейчас и шью, и любую работу, которую мне поручает руководство, я выполняю с удовольствием. 34 года моего стажа на предприятии. УПП – это мой второй дом, я его очень люблю. Обидві жінки бажають лише одного – аби була робота на підприємстві. Кожного року ми звертаємося до бюджетних установ з такою пропозицією, все-таки розглядати пропозицію цього підприємства. Підприємство активно приймає участь в заключенні договорів, в тих процедурах, які відбуваються відповідно до законодавства, і пропонує свою продукцію. Звичайно, хотілося б більшої активності від бюджетних установ. Але конкуренція на ринку дуже велика. Однак, купуючи продукцію саме таких підприємств, ми не просто робимо свою оселю затишною. Люди с инвалидностью, они, к сожалению, не могут работать так же быстро и так же эффективно, как, допустим, здоровые люди. Конечно, это сказывается на стоимости продукции. Но покупая эту продукцию, мы должны понимать, что таким образом, опосредованно, мы содействуем социальной реабилитации инвалидов. Мы помогаем решать вопрос их занятости, мы помогаем сохранять их рабочие места. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. І 27 вересня щороку відзначається Всесвітній день туризму, а напередодні викладачі та студенти Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв провели традиційну святкову церемонію посвячення студентів-першокурсників у туристи. Святкування цієї дати вже стало доброю традицією для кафедри менеджменту, де навчаються студенти за напрямом туризмознавство. Воно пройшло на лоні природи в міському парку Перемоги. Чтобы они ощутили, куда они попали, в какой вуз, чтобы они почувствовали нашу атмосферу, нашу команду, чтобы они почувствовали, что они уже настоящие туристы, вот, а наши старшекурсники им помогут, то есть преодолеть этот барьер, вот, и идти с нами дальше. Молодь, яку ваблять близькі і далекі мандрівки, активний та змістовний відпочинок, виборювала перемогу в туристичних та спортивних змаганнях. Я узнала много чего нового, мне очень весело. Как старшие курсы нас приветствовали, мне очень понравилось. Много чего интересного, мы начали петь эти даже скороговорки, говорим, ну интересно очень. Мне кажется, то, что так необычно, вот не везде, мне кажется, тебя выведут на природу, покажут, какой город, вот люди интересные, студенты молодцы, вот так вот подготовились к этому всему. Не везде тебе уху приготовят, вот, ну на самом деле классно. В свою чергу студенти-старшокурсники, крім розважальної програми, приготували для молодших товаришів смачну юшку. Рибу покупаємо на ринку свіжу завжди. Розділюємо самі, варимо. Ну і секрети завжди, звісно, свої секрети вже. Там вже додаємо по ходу діла. Юшка, сміх, пісні під звуки гітари, позитивні емоції надовго запам'ятаються вже посвяченим студентам-туристам. Ганна Стаднік, Антон Небіс, ТНМ. До інших тем та подій. Сьогодні, 26 вересня, президентові України Петру Порошенку виповнилося 50 років. Його дружина Марина Порошенко, яка очолює благодійний фонд імені Петра Порошенка, вирішила влаштувати інтернет-флешмоб в ювілей чоловіка. І ось що вона запропонувала українцям. Усі привітання, побажання, лайки, поширення, ретвіти та обрання на адресу ювіляра в цей день перетворяться на гривні для фонду та п'єточки. А 30 вересня ми підіб'ємо підсумки і конвертуємо всі привітання в допомогу дітям. Многі еліта ювеляру. Вітаємо, допомагаємо. І далі про доброчинність по-миколаївськи. Учні 19-ї школи влаштували великий осінній ярмарок. Підготовка до свята розпочалася ще напередодні ввечері. Готували вдома смаколики, малювали малюнки, власноруч виробляли патріотичні поробки. 30% виручених коштів підуть на допомогу воїнам до зони проведення антитерористичної операції.
Подібні ярмарки школа влаштовує останні 10 років. Щоразу частина виручених коштів йде на фонд школи або класу, а третину учні передають на благодійність. Цього року всі одностайно вирішили – допомагатимуть воїнам АТО. Учні запросили волонтера Ольгу Вербицьку, яка у подальшому і передасть подарунки військовим. Это сделано руками ребят. Тортики, пирожные. Кто подарил, у кого-то мы купили. Но самое главное, что оно с любовью. И каждый из этих детей понимает, что он делал это для кого-то. Під патронатом своєї улюбленої вчительки Людмили Капусенко діти не вперше передають подарунки до зони АТО. Людмила щомісяця віддає пів своєї зарплати на допомогу військовим. В наше время по-другому просто нельзя. То есть армия и народ – это одно целое. Дети понимают, что происходит в стране, и все мы хотим помочь. Как мы можем помочь? Мы можем собрать крышечки, мы можем испечь печенье и хотя бы как-то денежно помочь. Я считаю, что можно сегодня обойтись без лишней пары обуви, без лишней блузки, а есть люди, которые нуждаются гораздо больше, чем мы все, живя в мирном Николаеве. Лілія та Злата мріють про мир в Україні. Вони намалювали малюнки, в яких відобразили власні почуття та підтримку військовим. У подальшому Ольга Вербицька передасть їх хлопцям на схід. Це для них велика підтримка, та вони розуміють, що вони комусь потрібні, та вони роблять це не просто так. Цими малюнками ми доводимо їм, що вони нам потрібні, що ми дуже їх любимо. Прапор України як державна символіка та серце у прапорі України – це як те, що я відчуваю. Батьки школярів радо згодились взяти участь у ярмарку. З дитячим запалом підійшли до справи. Вбрались у тематичні костюми та допомогли малечі організувати робочий процес. В данный момент все родители поддержали, и мы захотели 30% от выторга наших денег отдать все-таки тем воинам, тем людям, которые сражаются именно за наши интересы, за наш мир, за это солнышко над нашими головами. И хотелось бы, чтобы каждый родитель относился так серьезно, как мы. Діти серйозно поставились до справи. Навіть негласні перегони влаштували, хто більше грошей на ярмарку вилучить. Я продавав всякі пирожні, конфети, і от зараз продаю сок. А за скільки ти продавав? Я їх продавав як по-разному. Якщо хто, ну, було по 3, було по 4. Виручені кошти йдуть на підтримку солдатам України. Чому ти вважаєш, що це важливо, підтримувати наших солдатів? Це важливо, тому що у нас зараз на Востоку йде війна, і тому що якщо ми цього не зробимо, то хто буде захищати нашу країну? Діти передавали щирі вітання та побажання миру воїнам, які зараз на передовій. Мають сподівання, що своїми подарунками допоможуть хлопцям хоч трохи поринути в атмосферу тепла та затишку. Юлія Анісімова, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині мешкає близько 150 онкохворих дітей. Кожен з них потребує дороговартісного лікування, на яке у батьків частіше за все просто немає грошей. Аби зібрати кошти для допомоги таким діткам, миколаївські активісти організували благодійний ярмарок. Організатори переймалися, що через невеликий дощик миколаївці не прийдуть на це свято. Проте, як ви бачите за моєю спиною, городяни готові допомагати онкохворим дітям. Анжеліка та Катерина не мають жодного відношення до благодійних організацій. Вони самотужки налагоджували зв'язки із бажаючими брати участь у ярмарку. Шукали місце для його проведення та допомагали із місцевими зірками. Єдина проблема, що постала перед дівчатами – отримання дозвільних документів. І лише випадок звів їх із представниками благодійного громадського проєкту «Милосердя». Хлопці дозволили всі довідки виписувати на їхню організацію. Надежда для этих детей, которые остались, наверное, все-таки с бедой, нельзя сказать, наедине, но им очень тяжело, она должна быть, скажем так, нами, мы должны поддержать их, насколько это возможно, купить лекарства, купить полезные вещи, полезные какие-то, скажем, предметы, которые могут им помочь в решении их проблемы. Вперше відкрили для себе таку форму діяльності і представники міської ради національних товариств. Вони також взяли на себе частину бюрократичних питань, а ще допомогли із організацією безпосередньо на місці. Впевнені, що допомога дітям має бути різнобічною. Ми, взрослі, повинні забезпечити майбутнє кожного дитина.
Завдяки проведенню цього благодійного ярмарку дівчата змогли виручити близько 4 тисяч гривень. Звісно, цього замало, проте на досягнутому вони не зупинятимуться. Каждая гривна может помочь человеку, каждая гривна может спасти жизнь ребенка. Даже те же 50 копеек в общей сумме они составляют и оплачивают химиотерапию ребенку. Мы не берем ни копейки себе, мы отдаем все до копеечки детям. Мы закупаем медикаменты, мы делаем подарки тех, в которых нуждаются детки на нашей онкогематологической больнице. Денис Иванов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Перше жовтня у Миколаєві в Академічному художньому російському драматичному театрі відкривається 82-й театральний сезон, що чекає поціновувачів театрального мистецтва, і про те, яким буде 9-й театральний фестиваль «Homo Ludens 2015», на прес-конференції миколаївським журналістам повідомив художній керівник театру Микола Кравченко. Поталанило представникам ЗМІ зазирнути за лаштунки підготовки до прем'єрного показу вистави «Дракон». 82-й театральний сезон у російській драмі відкриється трагікомедією у постановці Миколи Кравченка «Дракон». Ця робота виходить за рамки естетики, яка притаманна колективу. Прем'єра трагікомедії – спроба режисера-постановника і водночас автора сценічної редакції викликати суспільство на діалог, достукатись до людських душ. Ідею вистави Микола Кравченко плекав 2 роки поспіль. Адже в житті кожної людини і громади виникають моменти, коли необхідно реагувати на виклики часу і оточуючі нас обставини. У головних ролях – заслужені артисти України Сергій Лозовенко, Альберт Вербець, Василь Остафійчук, а також Олександр Карташ, Тетяна Моджук, Андрій Карай. І хоча сезон відкривається трагікомедією, є в ній місце красивій історії справжнього кохання. Якщо в спектаклі не говорять о любві, або якщо там нет такого чувства, якщо сюжет не застроен на этом чувстве, то, в общем-то, нет смысла и ставить такой спектакль. Цього сезону на глядачів театру, окрім «Дракона», чекає іще одна прем'єра – вистава за п'єсою Кішона «Брачний договор». Це ізраїльський автор. Вот, он у нас называется, ну, это название пьесы «Брачный договор», а спектакль называется «Ну, спасибо тебе, Яша». Ну, будем так говорить, это такая бытовая мелодрама. До кінця грудня колектив Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру готуватиме сюрпризи для своїх маленьких відвідувачів. Заслужений артист України Альберт Вербець інсценував казки Бажова. Він працюватиме над виставою «Малахітова шкатулка» в якості режисера-постановника. Попри складний час, традиційно восени Миколаїв прийматиме учасників 9-го театрального фестивалю «Homo Ludens 2015». З 2 по 9 жовтня на сцені Миколаївського театру глядачі насолоджуватимуться роботами колективів з Маріуполя, Одеси, Ніжина, Дніпропетровська, Кіровограда, Кривого Рогу. Существує програма. Ну, во-первых, ми не сильно з большим апетитом, а з другої сторони, существує програма розвитку культури Миколаївської області. Там заложені гроші ежегодно на проведення фестивалю, і у нас ще ні разу їх не забрали. Павло Москальов, Андрій Завротній, телевізійні новини Миколаївщини. День відкритих дверей відбувся на базі дитячо-юнацької спортивної школи «Динамо» в Миколаєві. До уваги відвідувачів було представлено роботу секцій і досягнення школи. Захід розпочався з урочистої лінійки, де вишикувались юні спортсмени, презентуючи види спорту, які є в «Динамо». Традиційно день відкритих дверей проходить у вересні. Сегодня вот как бы цель это ознакомить детей, привлечь их к регулярным занятиям спорта. Вот, если подходят родители, значит и родители ознакомятся, в каких условиях у нас сегодня «Динамо», какие спортивные залы, санитарные условия, есть ли раздевалки, душевые, прежде чем отдать ребенка в какую-то секцию. Как учителя, как дети, как таких родителей сегодня имеют шанс спокойно пройти по всем нашим спортивным спорудам и ознакомиться с ними. У 2015 році фізкультурно-спортивне товариство «Динамо України» відзначає 85-ту річницю з дня утворення. Пріоритетними видами спорту в Миколаївській обласній організації є веслування академічне та на байдарках і каное, фехтування, кульова стрільба, самбо, дзюдо, бокс.
Да, есть такие секции, как современная пятиборье в ДСШ. Мы в этом году только вот начали развивать данный вид спорта, потому что очень зачастую многие пловцы, рано заканчивая свою активную деятельность в плавании, могут найти себя в современном пятиборье. Школярі, які завітали до фізкультурно-спортивного товариства, відвідали секції з різних видів спорту і мали можливість обрати для себе ту, що найбільше сподобалась. Я очень хочу заниматься дзюдо, потому что это очень интересный вид спорта. Мне очень сильно понравилось тоже дзюдо, потому что когда к тебе, например, может приставать, то можно за одну минуту завалить. Мне очень понравилось плавание на байдарках. Это очень полезно, если выбраться на речку или поплавать просто. Мне также понравилась байдарка, потому что это очень интересно, увлекательно, и я очень люблю плавать. Дитячо-юнацька спортивна школа «Динамо» була створена у 2002 році. Сьогодні тут тренується більше 500 дітей. На урочисту лінійку прийшли і відомі спортсмени, олімпійські чемпіони, які є вихованцями обласної організації «Динамо». Для чего это делается? Чтобы набрать больше детей в спортивные школы и объяснить даже провести работу среди родителей и показать, что есть такие виды спорта, потому что и многие родители не знают, что такое существует и где оно вообще есть. Сейчас не хватает детей в спортивных школах. Девіз спортивного товариства – сила в русі та єдності. Тут виховують справжніх чемпіонів, яких знають не лише в Україні, а й в світі. Тетяна Гуменна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І 27-ма щорічна вітрильна регата на кубок адмірала Макарова стартувала з яхт-клубу Миколаївського університету кораблебудування. Організатором змагань став Національний університет кораблебудування імені адмірала Макарова та Миколаївська обласна федерація вітрильного спорту. Акваторія Бузького та Дніпробузького лиману є незмінною територією проведення регати. Вже традиційно метою змагань є популяризація вітрильного спорту серед студентства Миколаївського університету кораблебудування, підвищення спортивної майстерності яхтсменів різного віку. Цьогоріч за кубок адмірала Макарова змагаються 42 яхти. Традиційна дистанція Миколаїв, Волоська коса. И завтра старт обратно, Волоська коса, Миколаїв. В этом году как раз данная регата также посвящена 95-летию нашего университета. Поэтому мы проводим данную регату в более торжественной обстановке. Для нас это праздник, так же, как и праздник для всех миколаївців. Честь підняти державний прапор та розпочати змагання надали капітанам команд переможців минулого року. Головний суддя розповів про порядок проведення регати та поділився з нами, які призи чекають на переможців. Кроме традиционных призов, кубков и грамот, в каждой группе учрежден ряд специальных призов. Это книги известных миколаївців Юрія Крючкова и Вячеслава Кочурина. Призы будут за удачу, это приз-сюрприз, и самым юным участникам. Це остання і найбільш масова регата в цьому сезоні, тому яхтсмени із задоволенням беруть участь у цих змаганнях. Їх організатори підкреслюють необхідність проведення подібних заходів для об'єднання всіх, хто відчуває красу та динаміку вітрильного спорту. Катерина Лисюк, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І це все. Всі новини, якими ми хотіли з вами поділитись, інформаційний підсумок тижня підіб'ємо завтра у програмі «Крапки над І». Ну, а інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини всім своїм складом бажає вам вдалого продовження цих вихідних та гарного настрою. До зустрічі!